7 листопада 1967 року. Селище міського типу Ставище. Радянський Союз масово відзначав 50-річчя Великої жовтневої соціалістичної революції. Всенародне торжество так назвало цю подію совєтське телевідіння. Тоді з телеекрану прозвучала дивна на сьогодні фраза. А зовсім недалеко від нас, в центрі Європи, в Західній Германії, возрождається нацизм. І все активніше видвигається требування перекройки границь. Границі СССР і дружественних нам стран неприкосновенні. Генеральним секретарем ЦК КПРС і головою Президії Верховної Ради СРСР був Леонід Брежнєв. Тоді указом Президії Верховної Ради СРСР від 31 жовтня засновано Орден Жовтневої Революції. Орденом нагороджували все довкола – громадян, міста, області, республіки, військові з'єднання і частини, організації, установи, підприємства, трудові колективи. Орденом нагороджено навіть українську РСР. Того року і в Ставищі відбулося кілька знакових для СМТ подій. 1967 року в Ставищі введено в експлуатацію широкоекранний кінотеатр. Прийнято рішення про спорудження пам'ятника вічної слави та загинувшим воїнам під час громадянської війни і Великої вітчизняної війни. Рішення про введення в експлуатацію нового двоповерхового житлового будинку на 12 квартир РККП по вулиці Радянська, 60. Рішення про будівництво аптеки на 150 тисяч рецептів на рік. Рішення про будівництво птахофабрики на 25 тисяч курей несушок. Рішення про будівництво лікувального корпусу на 60 ліжок на дольовій участі колгоспів Ставищенського району. Рішення про дозвіл на будівництво гуртожитку на 56 чоловік Ставищенського райвідділення сільгосптехніка. Рішення про виділення земельної ділянки Ставищенському відділенню Держбанку під будівництво нового двоповерхового будинку Держбанку. Рішення про будівництво будинку технічного навчання ДТСАФ. А зовсім недалеко від нас, в центрі Європи, в Західній Германії, возрождається нацизм.